Ви за грошима? А що таке? Від Поплавського? Ні, а чого ви сюди прийшли? Тому що мені позвонили, звернули, що ж. А? Ну, накрили, да, штаб Поплавського, що видавали гроші. Не Поплавського. А? А за кого? При що Поплавського? А що ви тут забули? За кого я знаю, а що ви знаєте? А що, ви боїтесь сказати? Не боїтеся. Ні, ви чого? Вас не посадять, чого ви? За що мене посадять, я що? Ну, гроші отримати за те, що? Ви так хулігани, що так попробуєте. Ні, нормально, це чоловік. Я що, я вам скажу, що не розумію.